Скоріш за все, ви чули про одну з найбільш мемних битв в історії – битву при Карансебеші. Якщо ні, то ви багато втратили, але зараз ми це наздолужимо. У вересні 1788 року армія Османської імперії рушила на місто Карансебеш на території сучасної Румунії, розраховуючи на його захоплення. В свою чергу, австрійський імператор Йозеф ІІ вирішив зупинити ворога на підходах до Карансебеш та не дати їм захопити це місто. Армія австрійців складалася з німців, сербів, хорватів, угорців, румун та італійців з Ломбардії. Це важливий елемент історії. Авангард австрійської армії, представлений ротою гусар, увечері перейшов річку Тіміш через міст в пошуках османської армії. Ознак ворога не було, але гусари зіткнулися з групою ромів, як їх некоректно у нас називають циганами, які запропонували солдатам підбухнути. За невелику суму грошей гусари викупили кілька бочок шнапсу та стали втамовувати справу. В цей час через річку перейшла піхотна рота своїх, яка, приєднавшись до табору, також почала вимагати налити всім солдатам хоча б чашечці шнапсу. Гусари відмовилися ділитися і почали споруджувати барикаду з бочок. Почалась сварка, в ході якої один з п'яних гусарів вистрілив в піхотинця. Гусари-піхотинці одразу почали хапатися за зброю, що призвело до загибелі та поранень частини солдатів. Тим часом основна армія підходила до річки. На місці Махачу хтось з піхотинців чомусь, чи то по приколу, чи щоб відволікти гусарів, почав кричати «Турки, турки!». Гусари вирішили, що справді наближається османська армія, і почали бігти разом з піхотинцями. Основна частина армії не знала причин панічної втечі гусар та піхотинців авангарду і вирішила, що вони були розбиті османською армією. Німецькі офіцери почали кричати «Стій!», що німецькою звучить як «Хальт!», але солдати, що не знали німецької, чомусь вирішили, що кричали «Аллах!», що часто кричали турки перед початком атаки. Паніка охопила все військо, адже вночі ніхто нічого особливо не бачив. Хтось намагався хапати коней, щоб швидше втекти, та відкрив загони, внаслідок чого з табору вирвалися сотні кавалерійських коней, які почали чавити ряди солдатів з тилу. Війська вирішили, що османська кавалерія уже зайшла з тилу і захопила табір і наносить удар по ним. Армія, зажата між мостом та табором, вступила одночасно в бій і зі своїм власним табором, і з п'яними частинами гусарів та піхотинців, що бігли з берегу річки. Через панічний відступ міст не витримав та обвалився. Ад'ютант розбудив імператора та доповів про атаку турок. Йозеф ІІ осідлав коня та вирушив до частин, щоб зорганізувати ряди, але натовп скинув імператора з коня. Його ад'ютанта буквально задавили насмерть, а імператор врятувався тільки тому, що з коня впав одразу в річку. До ранку всі австрійські частини покинули місцевість. Через два дні прибуває османська армія, яка виявляє поле бою з великою кількістю кинутого спорядження і помираючими австрійцями, які в гарячці казали щось про напад турків. Османський візир Каджа Юсуф Паша так нічого й не зрозумів, що тут взагалі сталося, але пішов і без особливих зусиль взяв Карансебеш. В цій битві здивовані османи не втратили нікого, адже не приймали в ній участі, а австрійці втратили близько 550 вбитими і 1200 пораненими.